П'яний за кермом, нетвереза компанія в салоні. Вночі накрали бензину, вдарили інспектора ДАІ, ледь не схопили кулю і ранок зустріли у відділку міліції. Так пройшла бурхлива ніч для однієї компанії друзів на Миколаївщині. Почалося все з того, що до міліції подзвонили з заправки і повідомили. Як невідомі, заправили машину пальним на 1400 гривень, але не розрахувалися. Підозрілий автомобіль невдовзі зупинили інспектори ДАІ. Во время остановки водители вели себя неадекватно, по внешним признакам находились в состоянии алкогольного опьянения. На наши требования они не реагировали, пытались спровоцировать скандал. Водій кілька разів ударив міліціонера в обличчя. Як показала потім експертиза, кермувальник був п'яним. Однак сказав, що вдарив інспектора через те, що міліціонер начебто направив на нього пістолет. І він витаскує пістолет, починає мене направляти. Ну, звісно, не що сработає. Самозащитна реакція. Я по суті діла, тобто оборонявся від сотрудника ГІБДД. Себя виню в тому, що я вспильчивий чоловік, я согласен. Да, йому заїхав в рожу. У свою чергу інші пасажири машини казали, що пістолет у інспектора дійсно був, але на них він його не направляв. Чому чоловіки не заплатили за бензин, ні водій, ні пасажири чітко пояснити не змогли. Варто зазначити, що за пальне заплатив батько власника машини. Стосовно скандалу на посту ДАІ, триває перевірка.